Тож, ми продовжуємо програму «Прайм аналітика». З вами я, її ведучий Іван Міглазов. І наші гості – доктор політичних наук, професор Валентин Якушик та політичний та економічний експерт Валерій Клочок. Вітаю, тож говоримо про таке. Під Радою знову мітингували за і проти відкриття ринку землі. Тарифний, земельний або податковий майдан. До чого можуть призвести протести в Україні? Чи продаватимуть українську землю? Депутати вирішать уже завтра. В середу, 13 листопада, депутати планують взятися за продаж землі. Парламентарі мають витратити на розгляд пакету законопроєктів щодо відкриття ринку землі цілий робочий день. Та вже сьогодні пленарне засідання під куполом почалося з гучних заяв депутатів щодо земельного питання. «Батьківщина», «Опозиційна платформа «За життя», «Європейська солідарність» та депутатська група «За майбутнє» категорично проти продажу землі сільськогосподарського призначення. Ми вимагаємо зняти з розгляду всі без виключення закони про продаж землі і продовжити на один рік мораторій, щоб визначити стратегію держави, як нам бути з нашою землею. Підтримайте це і не допустіть розпродажу землі. Хрен вам, а не земля України, запомнили? А хто не розуміє по-русски, я переведу. Дідька лисого ви отримаєте, а не землю України. Понятно так? Понятно, да? Поэтому закликаю всіх об'єднатися. Заради захисту нашої землі. Коли б я мав талант, я б зараз заспівав пісню «Вставай, страна огромна». Але таланту в мене нема. Десь є неспівуче поле, поэтому просто вам скажу. Давайте забудемо всі політичні чвари. Ми не будемо голосувати за закони про дерибан землі. Ми за ринок землі, але коли український селянин буде захищений, мінімальна ціна буде високою, український фермер буде захищений і буде мати пріоритет, а ті, хто хочуть скупити землю шматками площею Ліхтенштейну чи Андори, не будуть мати змогу це зробити. Про те, якою може бути парламентська середа та коли в Україні запрацює ринок землі, поговоримо з нашими гостями. А глядачам я нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Будь ласка, пане Валерій, ваша відповідь з цього приводу, що стосується саме опозиційних сил. Ми зараз бачимо, що і «За життя», «Батьківщина», і навіть «Європейська солідарність» Петра Порошенко, скажімо так, об'єдналися навколо цього питання, болючого, до речі, до кожного українця. Бачите, ви так підводите під політику це питання. Ну, скажімо так, ми тільки що побачили. Ну, так, так побачили, і так сьогодні нам показується вся справа. Справа, ну, бо, ну, дійсно, тут політики дуже багато, і сюжет ваш, це все вказує на те, що сьогодні економічний блок відсуває десь на задній план, а головне – показати дійсно протистояння. Але ж не секрет нікому, що це протистояння в парламенті та й на вулиці, воно вже триває доволі давно, фактично, з моменту запуску парламенту 9-го скликання. Тому що «Слуга народу» відмовився ділитися владою з будь-ким. Дійсно, що таке, ну, м'яко кажучи, несприйняття такої ситуації, воно вдається в знаки. Відтак, будь-яка тема, яка буде чутлива сьогодні в суспільстві, вона буде експлуатуватися. Тобто ви маєте на увазі, що ці політичні сили, які зараз проти, вони не отримали свій шматочок. Звичайно. Вони не отримали свій шматок із влади, на яку вони розраховували, не зокрема розраховувала Юлія Тимошенко, розраховував і «Голос». Ну, «Голос», бачите, він так трохи сьогодні негучно співає, да, Вакарчук, тему землі, він трохи засунув на задній план, йому важливіше було сказати про замороження конфлікту. Ну, разом з тим. А що стосується саме земельної реформи, то дійсно тема накатана давно Юлії Тимошенко, ну це дійсно правда. Це та тема накатана і в опозиційній платформі «За життя», це також правда. Тому їм гріх було не об'єднатися для того, щоб трошки, ну, пошматувати Зеленського. І «Слугу народу» в тому числі. І в цій частині в них інтересів співпали. Але найбільша проблема в цьому, що, ну, я більш ніж переконаний, що глибоко в душі вони за запуск землі. Але настільки глибоко, що ми з вами цього не побачимо. Розумієте? Я перепрошую цю іронію. Бо дійсно, тут же ж багато економіки, про яку сьогодні не говорять. Я ніколи не був, ну, знаєте, таким затьмареним якоюсь уявою про те, що ринок землі от нам завтра зранку дасть, після його введення, дасть нам якусь ману небесну. Ну, звичайно, ні. Процес доволі довго тривалий. І для того, щоб ми побачили якісь перші ефекти від запуску цього ринку, ну, має пройти
Ну, в моєму розумінні, ну, хоча б рік після запуску, мінімум. Це ми лише перші паростки побачимо, а то навіть, можливо, і пізніше. Тому що, ну, дійсно, впродовж багатьох років, фактично, від 2001-го, так, коли ми почали забороняти продаж землі, я, можливо, зараз путаюсь в датах, в руках, але 18 років, так, наскільки знаю, мораторій вже триває. Ну, приблизно так, 2001-го. То суспільство готували до того, що вони не повинні взагалі розпоряджатися своєю землею. От є, хто буде нею розпоряджатися, от є цей ось Іван Іванович, Петро Васильович, керівник так званого колгоспу, який вдало перейменували в СТОВ, і сказали, що це все по-новому. Ну, дійсно, десь там по-новому нові технології. І от він знає, що з вашої землі робити. Він знає. Не ви знаєте, він знає. А фермерів... Тобто селяни зараз не можуть бути суб'єктами, скажімо так, прийняття абсолютно, рішень, що стосується аграрного сектору. Тому що їх ставлять перед умови. Ну, звичайно, до певної міри не буду лукавити, що останні роки дещо не задоволення власниками паїв стосовно орендної плати, воно суттєво, ну, збільшило цю орендну плату. Взяти останній рік, там різ десь, ну, на рівні 20-30%. Є, ну, знаєте, до речі, мені невідомо, чому ці, що стосується саме земельних паїв, чому не дозволила би влада продаж цих самих земельних паїв або зміна цільового призначення, розумієте? Ну, з цільовим призначенням там граються. Ну, там так є. Вони зараз граються, але ж я бачу, що зараз вони ну, саме маніпулюють ось цим, що ось, звичайно, бачите, у вас є паї, так, зараз ви це не можете зробити, так будь ласка, дозвольте людям змінити цільове призначення на, ну, скажімо так, садівництво правильно, чи ОСГ, ну, так, особливо сільське господарство, і вони одразу, скажімо так, в ціні ця земля буде підвищитися, і вони зараз можуть, наприклад, тому самому фермеру або ще комусь продати, ну, тобто, в межах нашого кордону, в межах країни. Не дадуть змінювати цільове призначення, хоча бувають випадки непоодинокі, звісно. Але менше з тим повертаються вже до економіки. Тому в цій частині сьогодні у нас, от те, що ви нині показуєте, це фактично типове класичне політичне протистояння великих груп. Я, ну, чесно кажучи, той шлях, який обрав сьогодні «Слуга народу» для впровадження ринку землі, він є абсолютно неправильним. Тому що це суттєві для нього репутаційні втрати, і суспільство, найголовніше, воно не готове. Навіть не побачили законопроєкт. Неважливо. От зараз, от зрозумійте, неважливо законопроєкт, я перепрошую, неважливий. Саме головне, суспільство не готове для того, щоб ринок впроваджувався. І це до певної міри добре. Тому що лише 7-8% за різними опитаннями до 10 власників земель сільськогосподарського призначення готові їх продавати. Це не спричинить стихію ринку. Це добрі передумови, які, не знаєте, не завдячуючи, а всупереч створилися яскравим противникам ведення повноцінного ринку обігу земель сільськогосподарського призначення. Це дійсно величезний потенціал. І як, чому, коли що Зеленський допускається великої помилки? Йому треба було б підготувати сьогодні суспільну думку. Процес непростий, він дуже довготривалий, складний, але його треба розпочинати. Ну, дійсно, а натомість голосування, знаєте, а натомість голосування законопроекту в першому читанні одного з 11, про який ви сказали, реально неважливо, так? Хоча дійсно документ дуже важливий, який за своєю суттю. Але в процесі зараз це не головне. І потім колись проведення референдуму, ну це дурня повна за визначенням, так робити не можна і не треба. Це величезна його помилка як президента. Це от моє стійке переконання. Хоча я є, був і залишаюсь прихильником ведення ринку землі. Його треба запускати. Однозначно. І коли сьогодні ті політики, які виступають проти, і Юлія Тимошенко, опозиційна платформа «За життя» говорить, що ми не допустимо. Друзі, ви повинні були в попередній каденції зробити все, аби ринок запрацював. У вас були всі передумови для цього. І відповідно напрацьована законодавча база. Ви зробили багато роботи, я не буду лукавити, дійсно, тому що геокадастр, який ви започаткували, це дійсно величезний клапоть роботи. Там багато вже пророблено, закінчіть. Але знаєте, оці зловживання, маніпулювання, розорювання землі десятками, а іноді сотнями гектарів на полігонах. То ви кажете про бажання деяких людей. Корупційна складова не дозволяє їм звичайно, і не сплачуючи податків. Да. І тому от і це залишається головною сьогодні причиною, чому не запускається ринок землі. Точніше, не головною, другорядною, другою причиною. А головна це тупо політичне протистояння. Дякую, пане Валерію. Вибачте, ми зараз що повернемось я так розлогу, до але, Валентина, знаєте, але зараз ми маємо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Не дочекався телеглядач, доктор політичних наук, професор Валентин Якушик. Скажіть, будь ласка, а чи вистачить голосів «Слуг народу»?
Чи приєднається, чи підтримує їх, наприклад, партія «Голос» в цьому питанні? Зачем? Їх достатньо голосів у самих. Тобто ви бачите в тому, що вони всі одностайно проголосують «за». Тобто не буде, скажімо так, то, що зараз ми можемо бачити якісь... Ну, будут уклонисты, маятники, да? Скажем так, уклонисты, да, уклонисты будут, но я думаю, что и «Голос» там поддержит, потому что это концептуально в рамках логики доноров Украины финансовых. Вы имеете на увазе західних наших країн-партнерів? Да, они должны... Знаете, я когда кажу «країн-партнерів» зараз, то... Одразу, знаете, в лапках что-то такое. Да, вот есть общая логика. Да, у Украины огромный долг. Она должна или подумать о том, какая форма дефолта будет, да, в интересах народа или в интересах тех, кто в долг давал, и при том, как бы, из политических позиций. Если проанализировать последние годы, то я думаю, что точно не в интересах народа. И насколько можно тянуть нынешнюю неопределенную ситуацию? Можно. Для этого должны появиться деньги, для этого вот есть земля, есть инфраструктура, есть труба, есть порты и многое другое. То есть пока что нам предлагают вот этот путь, якобы для украинских товаропроизводителей мы дадим возможность для рынка, но реально все это будет примерно так же, как в Аргентине или как в Латвии, да, то есть крупнейшие банки скупят это, а государство получит зеленых немножко, да, несколько миллиардов, чтобы расплатиться с долгами, но потом на несколько... Ну, снова ж таки, не держава, а деяка купка людей, которые в этом больше всего зацікавлені, которые, например, будут у влади на той момент, когда откроется этот рынок. Государство земли будет под контролем. Но вот я бы хотел обратить внимание на то, что вот данный процесс, да, это можно рассматривать как ошибка президента, тактическая, но... Это... Вы в этом питании поддерживаете Согласен, Валерия. Но это один срез. Все делается правильно для того, чтобы реализовать этот позорный план неподготовленного вхождения в рынок земли, и чтобы у нас появились легальные латифундисты. Сейчас они полулегальные латифундисты. И в этом плане все делается правильно для того, чтобы эту землю отобрать, а потом инфраструктуру. На этом, конечно же, отпиарились многие. Но кроме пиара, да, вот тех партий, которые против, там есть еще очень интересный перспективный момент. Возможность для национального согласия, хотя бы по таким точечным вопросам. Представляете, если Петр Порошенко с его евросолидарностью... Разум если Юль... за життя. Да, это говорит о том, что в принципе, да, Украина может базировать свою политику на трех пунктах. Вот я вот пока слушал коллегу, да, я написал для себя. Да, первая – патриотическая позиция должна быть. Вторая – ответственная позиция. И позиция, основанная на стратегическом планировании, стратегическом мышлении. Должно быть обсуждение серьезное, экспертное, затем широкое в обществе, а не просто втюхать. Вот вчерашнее выступление, обращение к народу президента, да, по поводу земли меня просто потрясло. Да? Он красиво, как актер, рассказал заученные фразы. Но подготовлены эти фразы неучами. Просто... Мне дуже подобається завжди, коли пан Зеленський в роликах виступає і в будь-яких таких... Но, ось... Иногда это бывает зверненнях до народу. На нормальном содержании. Но ему же вложили какое содержание? Просто бред. Я не знаю, кто это. Потураев ему писал, который ничего в сельском хозяйстве... Написали примеры тех, у кого действует рынок земли. Франция, Израиль, Китай. Ну, ребята, Израиль, вы чего? 90% державит да, всей земли. Послушайте, даже Юлия Владимировна об этом уже давно-давно рассказывала. И другое, а у кого нету, показали, мы что ж, с плохими будем, и специально ухудшают отношения с некоторыми. Ну, с Северной Кореей уже давно, как бы, она пример плохого парня. Но зачем туда Кубу тянуть, да? Зачем Таджикистан тянуть, да, показывать, ухудшать наши взаимные отношения с ними? То есть ролик совершенно контрпродуктивный был, а не основан на фактах, на неправильных концепциях. И второе, он, ну, конфликт. По Китаю очень интересно. Почему туда вернули Китай в состав хороших ребят? Да? Наверное, Джек Ма был тут. Посмотрели, что Китай, да, неплохо справляются. Затем в идеологии сказали, что кроме либертарианства еще и социализм. Будем-ка мы к Китаю позитивно относиться. Тем более, что у нас уже рыльца в пушку по поводу... Валентин, давайте мы зараз примем звонок нашего телеглядача и продолжим эту разговор. Добрый вечер. Здравствуйте.
Вы меня слышите? Так, так, мы чуем у вас. Звідки ви? Представтесь, будь ласка. Я із Києва, Владимир Маров. Дуже приємно. Несколько місяців назад я був на засіданні Всеукраїнської аграрної ради в Умані. І там всі в один голос, в тому числі председатель Андрій Дікун, заявляли, що Зеленський, приймає цей закон, ні з ким не із аграрії взагалі не консультувався. На сьогодні, наскільки мені відомо, почти така ж історія. Как этот рынок вводится в таком случае? С кем он консультировал? Спасибо. Ну, будь ласка. То есть нужно выполнить вот то решение, которое принято какими-то неведомыми нами силами. Украина должна расплачиваться за долги тем, что у них есть. Ну, с кем Зеленский консультировался? Ну, около Зеленского три группы людей. Да? Дети Сороса, то есть те, кого Пинчук продвинул туда. Другая группа Сорос-Пинчук, мы это на увазе. И так ну да, вот люди, которые воспитаны на книгах, которые продвигал Сорос, и которые знают, что нужно выполнять вот ту либеральную стратегию, которая есть. Сделать так, чтобы было как у всех. У них нет патриотизма. Да? Другая группа, это просто формальные либеральные требования. Рынок решит все. А украинское национальное сознание, куда денется, украинская экономика, куда денется, это не имеет значения. Мы часть вот этой интернациональной общности, которая контролируется крупнейшими банками. Вторая группа – это, конечно же, группа разумного нашего олигарха Коломойского, у которого есть и желание сохранить свои собственные интересы, у которого есть определенная ответственность за государство. Посмотрите, соросята, извините, так не говорят, да, дети Сороса и вот эти вот все, их задача расправиться с украинскими олигархами, сделать так, как в Восточной Европе, чтобы здесь правили непосредственно транснациональные корпорации. Иные олигархи, какие на местцеве, скажем. Иначе получается иногда конфликты между украинским государством, а так просто будет прямое подчинение. А Коломойский, как и предыдущие наши многие олигархи, или как сейчас, кроме того, хотя у них есть конфликт между Коломойским и Ринатом Ахметовым, но они держат некоторые сферы и нашего производства, и, ну, и местного самоуправления автономными от непосредственно... Помогаете не разбивать того горшка, с которого они харчуются. То есть как бы вот украинское государство видно еще, не стало все международным, international, как они говорят. Да? Ну и, наконец, группа ближайшего окружения президента, его друзей, и они могут это и так, и так. На увазе министерка, что 28 роков, так, министр освіти, ну и более наприклад. Серьезные люди, которые в СБУ и, там, и так далее. Министр, ага, да. То есть, а у них просто им дают совершенно неправильные советы. Вот кто написал? Вот я бы сейчас поставил вопрос. Кто спичрайтер вчерашнего выступления президента? Выявить его. Потому что это реально заложили не просто неправильные вещи по факту. Факты там уже такие. Да. И убийственно-концептуально. Да? Но я думаю, что это тоже хорошо. И вот они примут этот законопроект в первом чтении. Они примут. Я думаю, что завтра у них ума не хватит, чтобы не принять. А после этого усилится обсуждение. Будут вызывать на концептуальное обсуждение. Все депутаты фракции «Слуг народу», они все проголосуют «за». То есть все голоси выстачат. Ну, смотрите. Чи будут такие, які будут против? Ну, Бужанский никак не может поддержать. Да? Александр. Ну и те, кто вот называют из группы Коломойского, я думаю, что многие тоже не поддерживают. Ну, потому что Дверто сказал, что он против всего. Пан Коломойский, Дубинский, да, Дубинский не проголосует. Но люди из голоса проголосуют. Ну и что? Хорошо. Чем больше шагов в направлении ну, бессовестности, безответственности, неподготовленных решений, тем лучше сейчас. Тогда эксперты начнут кричать громче. Тогда политики начнут действовать более активно. Я думаю, что такой закон в Украине принять не удастся. Чи підвищить рейтинг, скажем так, нашего президента и самой політсили? Сейчас нет, но я думаю, что... После того, как они примут цей законопроект. Не повысит, но я думаю другое. Президенту скоро нужно будет менять вот команду, которая вокруг него. Люди Сороса должны будут уйти, если мы хотим вести патриотическую позицию, патриотическую линию и просто разумную линию. Оптимизация не может быть связана с их безответственными экспериментами. Ну, разумеете, это потребуется время. Вы назвали только что три группы. Группа Сорос-Пинчук. Так? Вы кажете, они должны пойти. Далее у нас есть группа олигархов. Мы знаем ставление...
скажем так, українців, пересічних громадян до наших олігархів. Вони всі вже, як це кажуть, поперек горло. Так? І є третя група, це саме друзі пана Зеленського, але ж зараз всі вголос кажуть про те, що у них немає ані досвіду, ані освіти. Ну, насправді так воно і є. Так? Ну, скоріше, освіти настояще нету образування якраз тобто у молодежі, навіть которая от Сороса прийшла. От ці люди найменше підготовлені, вони можуть теоретизувати. Ну, да? Тоді це дві групи, у яких немає досвіду і освіти. Немає практично так? досвіду. Тому що дійсно, да, по теорії там можна з великою долею ймовірності говорити про те, що вони ну, достатньо досвідчені, але знаєте, одна справа мати теорію, да, начитатися книжок, там, мати якісь мислення, дійсно, дуже правильна теза була, що виховані на книжках, да, але наскільки ці… І на грантових програмах, да, от наскільки все їхні знання, вони співвимірні з практичною необхідністю, доцільністю втілення, правильністю, скажімо так, втілення їх життя в Україні саме, ну, тут велике запитання. І дійсно, я, от, беручи до уваги, наприклад, один із останніх таких доволі показових моментів, саме ну, такої хвалебної оди собі прем'єра Гончарука, коли він говорить про те, що є досягненням про збільшення портфелю облігацій внутрішньої державної позики. Ну, вибачте, це, м'яко кажучи, ну, маячня, це не є досягнення. Тому що, якщо ти не будуєш… 20%, то що ви маєте? Ну, там, да, там різні відсотки, ми вже в студії з вами говорили про це. Взагалі це просто жах, да, насправді. І об'єм внутрішнього боргу, який сьогодні сягає 807 мільярдів гривень, да, в порівнянні з 2007 роком, коли він був менше 10 мільярдів гривень, ну, в еквіваленті в доларах можна порахувати, це просто шалені суми. І ну, говорити про те, що це дуже класно, що це досягнення. Ну, тобто ну, цей факт кажуть про те, що сам пан Гончарук до кінця не розуміє, що це взагалі ситуації в країні, можливо, навіть і так, необхідності дійсно впровадження справжніх реформ економічних. Тому що сьогодні нам намагаються продати саме земельну реформу як одну із ключових, яка може дійсно там ну, зробити шалений стрибок в економіці, дати ріст ВВП. Дасть ВВП. Однозначно дасть. Відсоток 2 ми будемо мати. Сьогодні, не завтра, і навіть років, не скільки років. От питання на скільки років. Дійсно, поява в обігу живих грошей законних, які будуть обкладатися податками в результаті торгівлі землею, це дуже добре. І потім облік землі, відповідно до якого ми повинні розуміти, скільки податків ми можемо зібрати, скільки ми збирали, скільки повинні збирати, щоб не було дійсно виведення з тіні економіки. Це як один з елементів, але це не панацея, яка врятує сьогодні Україну. Особливо на фоні, як правильно сказав колега, загострення соціально-політичної ситуації. Тому що це легко сьогодні піднімається, ну, тому що суспільство готове, його не треба готувати, його просто підігрівають і все вказують на те, що цього робити не можна. І дійсно, в питанні законопроєктів, які сьогодні внесені до Верховної Ради, багато є зауважень. І стосовно того документу, який був внесений, от, і пропонується ухвалити за основу, це законопроєкт саме «Слуги народу», він ну, не має таким бути. Я маю великий сумнів, що він суттєво зміниться до другого читання в результаті референдуму. Пане Валерію, давайте ми зараз послухаємо нашого телеглядача і далі продовжимо цю тему. Добрий вечір. Добрий вечір. Звідки ви? Представтесь, будь ласка, задавайте питання. Я Сумська область, Микола Миколайович. Дуже приємно. У мене до вас одне питання. Напевно, не питання, а, напевно, якесь ствердження чи що. По-перше, як ви дивитесь на те, про продаж землі, уже це питання воно виникало не перший раз, їм маніпулюють, як завжди, вже почти 20 років. Але на сьогоднішній день, дивлячись на ситуацію, яка зложилася тут у нас в Україні із землею, можна зробити висновок, що її потрібно продавати, і чим швидше, тим краще. Чому? По-перше, як використовуються земельні ресурси, наші ресурси використовуються? Ви прекрасно всі знаєте, що крім подсолнечника і кукурузи, у нас практично нічого не садиться. Якщо так взяти от, по кількості засіяння у нас в Україні, подивіться, скільки сіється кукурузи і скільки сіється подсолнуха. І кожен агроном вам скаже, що тоді робиться із землею після посадки соняшника або кукурузи. Це перше питання.
Вернее, не перше питання, а затверджує. Ну, зрозуміло, і так. І друге. От візьмемо район. У район приходить інвестор, який, наприклад, буде купувати землю. Він вирощує, але його фірма зареєстрована, добре, якщо в Україні. А якщо буде зареєстрована так, як зараз, або в Турції, або в Єгипті, або в Венгрії, або в Польщі. Тобто всі налоги із району, вони тікають, вони в них виходять. Їх, так як це, от, значить, зрозуміло. Немає свою землю, будь ласка. І цій землі практично немає нічого. Ні, зрозуміло, зрозуміло. Але ж нам тільки одне не зрозуміло, чому саме ви зробили такі висновки, що треба дуже швидко продавати землю. Я тільки бачу, що зараз немає системи, немає законодавчих саме актів і немає регуляторних актів, які би змогли би врегулювати ринок землі і зробили би так, щоб інвесторам було цікаво брати в оренду українську землю, працювати тут і навіть податки залишати саме в Україні. От, будь ласка, ну, абсолютно правильно, правильно. Економічний експерт, тому, Олег Ігорчук. Дійсно, треба ну, напрацювати документ, яким би... Ну, той самий притомним... Ізраїль. 90% належить державі. Я... Ілі фондам соответствующим. Я... Навіть Франції, західні країни. Ну, я не схильний до думки про те, що якийсь певний відсоток має належати однозначно державі. От в мене нема такої позиції чіткої. Ми зараз кажемо про те, що навіть якщо держава модель... належить, там вже ну, агропромисловий комплекс розвивається і люди живуть. Але модель, за якою має запускатися ринок землі, має бути така, щоб мінімізувати можливість продаж землі іноземному інвестору. Мінімізувати, хоча б на певний період. А чому? От мені це не розуміє. На певний період. Шведи працюють в нас, да, на півдні України. Ні, і чудово працюють. Послухайте, да? Я ж не і платять податки цього. Все. Я не заперечую цього, але на певний період таке обмеження варто ввести. Варто. Для того, щоб... Ну, найголовніша проблема, як на мене, сьогодні заключається в тому, що ну, якщо, земля навіть, що, в Україні недообрікована. Дуже серйозно. Сьогодні існує великий тіньовий ринок у сільському господарстві, саме в питанні землі. Для того, щоб це систематизувати, оцей запуск ринку землі, і він їм, на мій погляд, і дав би змогу навести в цьому лад. Але сьогодні такого розуміння і бажання в державі, як на мене, немає. Тому в цій частині дуже важливо дійсно, щоб, ну, якщо говорити відверто, то виключно внутрішнім капіталом ми забезпечити повноцінний ринок землі не зможемо. Це так і є. Але такий крок дав би на певний момент можливість мінімізувати соціальне протистояння в цій частині, залишивши землю саме в руках українців до певної міри, до певного часу, так? І можливість підготовити інвестора. Тому що, знову ж таки, з інвестором, давайте скажемо відверто, що ну, я не бачу в цих умовах, який би інвестор у нас ну, так легко зайшов би сьогодні на ринок землі. А тому, китайці що, хіба не хотіли? Тому що, ну, наприклад, сьогодні, знаєте, як, ну, є таке прислів'я в Україні, якщо ти хочеш збирати кукурузу, про яку говорив дозвонюєш, то ти маєш спочатку це погодити з питання з СБУ, а потім їхати збирати, бо можеш не дозбирати. І таких випадків доволі дуже багато. Заяви від влади пролунали гучні в цьому питанні, але поки що ну, таких передумов, щоб це все відбувалося в доволі нормальному русі, я, ну, чесно кажучи, не бачу. Тому... Попри те, що я ще раз повторюсь, я є прихильником запуску ринку землі, але сьогодні достатньої, ну не те, що законодавчої бази, а готовності суспільства до цього немає. Це треба ну, робити. Згоден, немає регуляторного, немає моделі самого зараз. Модель, розумієте? Пане Валя, модель, того, зараз, нема концепції ви зараз ухвалите. В парламенті прийняти закон – це не є проблема зараз. Головне, який цей закон ні, так я ж про це і кажу. Yeah. Давайте сказати... зараз ще у нас один дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас чуємо. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Володимир, Одеська область. Я б хотів би узнати, чи такий закон. Ну, во-первых, людей ніхто не спрашує. Во-вторых, можна так того закону, щоб земля була для людей, їх земля вічна. А как ее никто нигде не регистрирует, никто не знает, где чья земля. Многие люди даже не знают, что им нужны какие-то
там ПАИ и все остальное. Как ее сначала надо инвентаризацию сделать, а потом уже спрашивать людей, хочет ли его продать или не хочет. И это все выносить сначала, пусть люди скажут. О, зрозуміло вас, зрозуміло. Тобто, пане Валентин, справа в тому, що, от, наприклад, ви маєте 12 соток під садівництво? 2 гектара, 2 га, особливо селянське господарство. Ну, тобто кожна людина по Конституції, у нас зараз по закону, має право на 3 ділянки. 25% – це під забудову, 2 га – це особливо селянське господарство, і 12 соток – це під садівництво. І ще під гараж. Можливо, так і під гараж, але зараз ви гараж вже… Тобто ви використали саме таке своє право. І дуже багато, от зараз людина з Одеської області, він саме з цього, я так розумію, питав. Тобто, що робить людям, яких зараз не запитують з приводу продажу землі, які не використали своє конституційне право на отримання цих ділянок, і зараз держава в особі, наприклад, там, ну, скажімо так, пана Гончарука або Зеленського, або ще когось, хоче цю землю розпродати. Що зараз з цими людьми робить? Гончарук перед нашим одесситом не отвечает, он за эти, об этих 2 га для каждого не беспокоится. Ему важная задача выполнить задачи Международного валютного фонда, чтобы мы начали продавать землю. Но я лично бы не решился. Чтобы непросичный громадян, ну, хай он там залишается со своими проблемами. Но там возникает проблема. Ну вот может быть простой одессит, он спокойный, да? А ветераны? Вот, или даже те, кто... Вот, я разговаривал с моими бывшими студентами, которые сейчас работают в правоохранительных органах. Они ездили, воевали там на Востоке. Да? Они говорят, а как бы нам получить... Они так уж само зараз не могут отримать шмотки. Хотя бы под строительство. Да? Ну, вот по 2 гектара не каждый решится. Вот я не решился бы взять, да, значит, мне нужно изменить мою профессию, да, и ехать туда работать. Но в связи с ухудшением общей экономической ситуации, ну, в стране, наверное, многие решатся. Вы могли бы сдавать и его аренду, до речи, ну, и принципе, там копейка, тогда нужно это объяснить, да, уже. Потому что городские жители не получили ничего. Но это вот как бы такая ситуация сегодняшнего дня. А стратегическое мышление? Вот должно появиться видение, каким у нас должно быть сельское хозяйство. Нам бывший посол США в Украине господин Пайет, да, нарисовал картину аграрной сверхдержавы. Что это означает? Страна производит больше всех, но ничего не контролирует. Кто производит? Кто угодно. Все инфраструктуры принадлежат иностранцам. Перед цим казали, що у нас зараз сіють тільки соняшник, наприклад, та кукурузу, яка виснажує українську землю. І не смотрите. Это первая концепция. Китайці, до речі, вони так ось саме і будуть. Ви ж знаєте, що більше всього експорт кукурузи, наприклад, саме в сторону Китаю. Но смотрите, но китайцы, они смотрят, с какими они работают властями. С придурками, которые не обращают внимания на землю. Ну, хорошо, они могут поиспользовать пару лет. Или они уважают. Вот в Белоруссии китайцы работают очень активно с белорусами, очень эффективно. Там уже такие были приклады. Были примеры, когда... Ну, смотрите, это хотели гадно. Частные фирмы хотели надурить. Но реально китайское государство, оно свои планы построило. Как минимум до 49-го года они все понимают, а вообще на столетие. Им нужно иметь надежных партнеров. Они бы готовы были работать с Украиной стратегически, не истощая почвы, а так, чтобы возмещали недостающие у них агропродукцию. Они дали Украине бешеные деньги по украинским меркам. Куда они делись? Китайцы об этом молчат сейчас. Нужно разбираться. Это и предыдущая, или предопредыдущая злочинная влада, и предыдущая злочинная влада не решили этот вопрос. У китайцев к нам большие проблемы. К нам в свое время, когда еще был в Ливии Каддафи, они хотели тоже развивать производство здесь и отправлять продукцию в Ливию. Теперь то же самое предлагают арабы из Саудовской Аравии. Значит, нам нужно решиться. Первое, будут ли у нас сферы, куда мы запускаем иностранный бизнес, огромное производство, массовое, но мы контролируем качество, мы контролируем все, объемы и так далее. И это будет достаточно эффективно, если у нас будет нормальное государство, которое контролирует. Не просто... Такие приклады в истории света, они уже были. Например, 1930-й год, когда в США был период Великой депрессии, специальной экономической зоны и территории приоритетного развития. То есть, когда в страну вкладывались
інвестиційні кошти, будувалися заводи, фабрики на, там, наприклад, на 10-15 років. Тобто зараз на нас таку модель знову ж таки немає. Це антиіностранна реклама, що ми іностранців не пустимо. Это для чего делается? Я понимаю, что это для того, чтобы украинские латифундисты все контролировали. А у меня здесь вопрос. Нам нужны вот эти вот, сколько у нас, 13 этих агро, или 14 даже, да, агрохолдингов, которые контролируют все, которые готовы... 7. Уже 7? 7 агрохолдингов, которые владеют землей больше 200 тысяч гектаров, про которые сегодня говорят. А это по объему земли. Там больше десятка, да? Да, да. Я перепрошую, буквально одна ремарка. Я не заперечую присутності тут і зовнішнього інвестора. Не заперечую. Але модель, як приклад, говорю для обговорення, щоб іноземний інвестор міг виключно орендувати тут землю. Нехай працює з нею, да. Нехай сплачує податки. Які проблеми? Але в нинішній ситуації, як варіант, це був би нормальний суспільний договір. Земля залишається у власності українця, він її спокійно здає в оренду, цим самим підвищує вартість землі на майбутнє. Тому що сьогодні незалежна грошова оцінка одного гектара землі, вона не надто велика поки що в Україні. Да, вона слабкувата, відверто кажучи, вона могла бути по десятки разів більше. Звичайно, 10-20 тисяч доларів за гектар землі в Україні я поки що такого варіанту не бачу. Але б хоча б десь догнати до 5 тисяч в перспективі там 5 років в ідеальних умовах можна було б. Про це можна було б говорити, і ми отримали більше. Государство должно іностранцям. А ще судьба агрохолдингів може бути як какие-то должны сохраниться, а у каких-то эту всю арендованную им землю забирают и создают государственные агрохолдинги. Вы понимаете, что сейчас, на самом деле, действующий уряд нам не запропонував жодною іншою моделі, окрім продажу землі. І все. І ось це, насправді, і є проблема. Повернемось за мить. Вчора мітинг аграріїв під гаслом «Ні розпродажу України» пройшов у 13 регіонах країни. Сьогодні ж пікетували парламент. Біля Верховної Ради пройшло одразу два мітинги – за та проти відкриття ринку землі. Як це було, бачив Роман Барашов. Продавати українську землю чи ні? Сьогодні під Верховною Радою зібралися два мітинги з цього приводу. Тих, хто підтримує земельну реформу, та противників земельної реформи. Законопроект буде розглядатися завтра у стінах Верховної Ради. Скасуйте земельний мораторій. Ви за продаж землі чи проти? Я за продаж землі. Моя земля, моя справа. Досить знущатися над українським народом. Пора вже скасувати мораторій на землю. Це прихильники продажу землі, а з іншого боку – противники. Тому земельному антимайдану, які сюди навмисно прийшли для того, щоб спробувати зірвати справжній голос українського народу. А усі соціологічні опитування останнього часу що показують? Більше двох третин українців виступають категорично проти дерибану української землі. Ті, хто категорично проти законопроекту про продаж землі, виступали під прапорами «Свободи», «Нацкорпусу» та Всеукраїнської ради аграріїв. Скандують «Ні дерибану землі, нашу землю хочуть розпродати». Тих, хто за скасування мораторію на продаж, вивела на мітинг Асоціація вільних землевласників, а серед виступаючих були представники партії «Голос». Вони вимагають не відкладати земельну реформу. У мене в районі одна компанія американська, друга компанія взагалі хасіди створили для покупки землі. І ми зараз будемо з ними конкурувати. Не смішіть, пане президент. І все, що вони говорять про те, що земля не буде продаватися іноземцям, це брехня. Оскільки вже 1300 фірм Ротшильда і Сороса стоять у черзі на купівлю української землі. Крадій привів до влади блазня. Блазень привів Сороса, а Сорос є вершником апокаліпсису. Прихильники реформи кажуть, українська земля вже давно розпродається, але паявики та дрібні фермери залишаються осторонь цього процесу. Хочемо, щоб земля стала дійсно тою власністю, яка вона має бути. Тобто 26 років назад видали цю землю у власність, але якось так цікаво виходить, що розпоряджатися нею ми не маємо права. Формально закону про продаж землі немає, а реально тіньовий ринок вже давно існує, вже
є статистика, 7-8% людей вже чи хто продав, хто позбувся землі в тіньовому аспекті. То питання, то для чого ми ще обманюємо один одного? Для чого ми говоримо, що не можна продавати? Воно вже існує, цей ринок, просто його треба легалізувати. Але бачите більше людей на тому мітингу чомусь. Чому? Ну я не можу сказати, чому більше, чому менше. Є різні впливи, хто хоче їхати на мітинг, хто не хоче мітинг. Їхати. Може в них більше грошей, ніж у вас? Я не готовий сказати, це їхній мітинг, вони за нього самі відповідають. Позмагалися гаслами та розійшлися. Завтра обіцяють... Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Будь ласка, пане Валентин, продовжуємо цю розмову. Скажіть, будь ласка, чим можуть закінчитися ось такі мітинги? Ви як політичний експерт, професор? Ну, перший результат все-таки, от то, що я відмічав, це якісь можливі картини будущого національного согласия. Ви смотрите, якщо ультраправі, да? Ну, такие настоящие националисты выступают. Затем ряженые националисты тоже присоединяются к этому и говорят, что мы против этого. Если популисты от Юли, если оппозиционеры от Виктора Медведчука с общих позиций, значит, они могут продумать, как разработать альтернативные программы. От нас скрывает премьер-министр, какие у него на столе там 25 различных программ разгосударствление и начало аграрного рынка. Ну, давайте будем обсуждать. Вот кричать мы можем, а теперь просто эксперты должны встречаться и обсуждать, как Украине выходить из этой ситуации. И вот есть вариант. Аграрная сверхдержава, стоящая на коленях. Вас устраивает? Я думаю, никто даже из слуг народа на это не решится. Другой вариант. А что нам делать в таком направлении? Я думаю, что следующий шаг будет. Они примут этот законопроект, на них начнут еще больше давить. Затем масс-медиа заставят положить различные альтернативные варианты действий. И мы придем к нормальному, патриотическому и профессиональному решению. Я думаю, очень важно призвать сюда экспертов, вот тех, у которых не совсем так, как нам просто описывает президент. Из Франции, из Израиля, из Китая, из Вьетнама. Пусть расскажут, что есть. А мы из этого возьмем для себя решение. У нас есть люди, способные к стратегическому мышлению. Я много раз на передачах... Они ж до них не прислухаються, розумієте? Я сумніваюся, що, наприклад, до вашого голосу дуже багато людей, які зараз в діючій, скажу так, Кабміні, будуть прислухатися. Або, наприклад, до Валерія Клочка. Они должны будут опозориться вначале, и они опозорятся, увидев вот это сопротивление, которое есть, а затем услышав голос экспертов. Пока не было ни одного альтернативного проекта, пока были возмущения. Нужен анализ того, что можно сделать на Украине в аграрном секторе. Где могут быть государственные предприятия, где малые предприятия, отдельные фермеры, где создавать кооперативное движение, чтобы фермеры объединялись. Ну, знову ж таки, вы кажете про модели рынка, про разные модели этого рынка, земли, так? Але ж я знову вам повторюю, що немає, ніхто нам нічого не пропонує. Пропонує тільки відкрити ринок землі і продати українську землю, таким чином наповнити якось бюджет і роздерібанити там десь, хто буде ближче до цього питання. Зараз ми маємо дзвінок в студію. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Сергій, Чернігівська область. Дуже приємно. Дякую, дякую. Оце не знаю, хто займається реформою, хто готує. Ви розумієте, перекупи забирають усе за безцінь. Кредиту ніякого ніде не можна взяти. І звідки землються гроші, звідки візьмуться гроші, низькі відсотки фермеру. Такі гроші для викупу земельного паю. Наприклад, я маю 20 плівків, і до мене завтра прийдуть 5, які хочуть продати. Де мені гроші взяти? Зрозуміло.
Зрозуміло, зрозуміло питання. Тобто зараз в законопроєкті, зараз і пан Зеленський каже, що, наприклад, там як на який, ну, на якийсь час не треба продавати землю іноземцям, хай це будуть тільки внутрішній ринок, але ж ось, наприклад, є людина, є невеличкі фермери, ну, знову ж таки, ніхто з уряду не пропонує, скажімо так, дешеві кредити, наприклад, під 1-2% на рік. А їх і не буде. Це абсурд. Ну, їх, ну, ми ж повинні розуміти, таких кредитів не буде. Ну, іностранного інвестора будуть, вони там у себе будуть отримувати. Ну, ми зараз говоримо ж, ну, про внутрішній український ринок. І, звісно, що іноземного інвестора буде. В цій частині, давайте, ну, дуже класне запитання, до речі, було дозвонювача. Він, власне, на чому акцентує? Що ви свою продукцію вирощену не можете продати по вигідній ціні. Тому що він, так називає їх перекупами, це оті агрохолдинги, так, які мають вихід на зовнішній ринок. Їм нужно задушити цього мілкого фермера. І вони активно займаються експортом. От в цій частині, про що ми, власне, говоримо, це один із моментів оцієї аграрної стратегії нашої, про яку не говорять. Тому що, ну, це ж не земельна реформа за великим рахунком. Це закон, який дозволятиме вам продавати свою землю. Якщо вона вам не потрібна, ви зможете продати. Але тут реформи ніякої немає. Це все просто бутафорія. А от питання комплексного підходу до аграрної реформи як такої, оце те, чого сьогодні взагалі в дискусіях не піднімається. І це є величезна проблема. В дискусіях це піднімається, але ж ніхто ще не хоче почути про це. Так і не буде ж ніхто слухати. Тому, коли виходять на мітинги і кажуть, я за продаж, я проти продажі, ніхто акценти використовують. Політики експлуатують цю тему. І дійсно ці мітингувальники, мені їх трохи шкода, тому що вони є заручниками ситуації. Тут просто грають на баяні і зараз намагаються його порвати або залишити цілим. Ну, от, ну, на жаль, так і виходить. От наше завдання показати ці ложні дилеми. Так, да? Іностранцям продавати, не продавати. Так. А от комплексне рішення сільськохозяйственних питань. Його нема, тому що дійсно це дуже величезна проблема на сьогодні, до якої взагалі не підходять. Сьогодні уряд не продукує, не говорить про дійсно справжні реформи. Їх нема за визначенням. От просто їх нема. Це є найбільша проблема, найбільша небезпека. Якщо, наприклад, я там внутрішньо до певного часу був готовий ще чекати, поки буде, ну там, можливо, з'явиться розуміння, можливо, з'являться законопроекти, можливо, будуть якісь напрацьовані пропозиції. Ви вірили в це? Ну, я вам говорю щиро, я мав в собі терпіння почекати якогось часу, тому що влада повинна заявити. Але впродовж тут призначення уряду Гончарука вже пройшло, ну, вересень, жовтень, третій місяць. Цього часу більш ніж достатньо для того, щоб напрацювати системні, змістовні документи. І сказати, от дивіться, оце у нас буде реформа одна, оце друга і одна третя, і хоча б в пару якихось сферах. Так само, знаєте, мені дуже нагадує історію з Порошенком. 149 реформ. А чому? Да ні, а чому? 44, мені здається. Ну, вибачте, я, можливо, трохи помилився, да? Але в порядку цифр не суттєво. Не. Тому так само історія виглядає і нині. Ну, на жаль, наступають не ті самі грабли. Зараз гірше. Зараз... Оці непідготовлені ще більше. Я з вами погоджуюсь. Ви знаєте, в турборежимі більше 50 законів нічого так само поганого було прийнято, в турборежимі але ж не було. Не тому що буде, я наприклад, вважаю, що регламент закони Верховної Ради сьогодні, який є, це, ну, атавізм. Просто його треба суттєво змінювати, аби пришвидшувати розгляд законопроектів. Ну, це ж не проблема, можуть моментально змінити. Зараз краща ситуація. Президент в будь-який момент може їх розігнати, взяти собі інших радників, це унікальний, да, шанс, і робити по-другому. Унікальний це... шанс зробити, але цього не робиться і немає бажання, розуміння і усвідомлення необхідності цього робити. Це не те, що прикро, а це факт, який вже сьогодні доконаний. Просто доконаний факт. І те, що намагається продавити, от реально продавити законопроект про землю СГ значення, це є доказ тому. От є нерозуміння того, що так робити не треба на даному етапі. А посмотрите, появился Джек Ма, вони почали говорити, ми об'єднуємо лібертаріанство з соціалізмом. А давайте ми зараз перейдемо за хвилиночку, за хвилинку, за мить ми повернемося. З
за соціалізм. Партія влади планує будувати в Україні соціальну державу. Глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія каже, що партія влади повинна відповідати запиту людей на соціалістичні принципи. Про це він заявив у своєму інтерв'ю порталу «Ліга.нет». При цьому Арахамія каже, що в партії є і лібертаріанці. За словами, 10 років тому було важко уявити, що на порядку денному буде питання ринку землі або медичного канабісу. В цілому, я вважаю, що соціал-лібералізм має місце бути, хоч це і трудна задача, ну, крайне трудна задача, тому що, ну, лібертаріанці не такі суто-капіталісти, там, якщо ти не зміг сам собі заробити, став бомж і умер, ну, і хрен з тобою, типа, конкуренция победила, да? Социальная история, то каждый бомж должен быть переориентирован, трудоустроен государством, да, и, в общем-то, реинтегрирован в общество, да, и вот где здесь золотая середина, ну, вы же поймите, общество у нас социальное, так хотите или нет, оно суперсоциальное, даже молодежь все равно постоянно мыслит, что государство должно, государство должно, государство должно. То есть в голове у людей воспитание подсказывает им, что государство должно быть активным участником, ну, жизненных процессов, да, и регулятором всего этого. Если это отрицать и говорить, не, мы не туда, ну, тогда мы как бы будем не представлять не масс-маркет. Все-таки вы должны понимать, что у нас политический продукт масс-маркет, да? Ви знаєте, от зараз Давид Арахамія сказав тут і такий приклад з цими бомжами привів. Я чомусь так подумав, що він, знаєте, таким сказав, що при лібертаріанстві ми будемо пограбувати багатих, а при соціалізмі бідних також само, як і раніше це було. Ну, якось воно... це можна між собою... Ну, Арахамія, як і многие другие там... политологи, политтехнологи, какие-то псевдоменеджеры. Но у него все-таки элементы совести есть. И я думаю, что не все там потеряно. И более того, я все-таки верю в чудо. То, что президент когда-то, скажет, как в свое время Кравчук, сказал, он объяснял, почему вдруг он от коммунизма перешел к национализму. Да, это в 91-м году. Он прочитал одну книжку или пару книг про Голодомор и все понял. Да? Я думаю, что пару книг прочитает наш президент, или у него будет такой экскьюз. И он скажет, да, все, я понял. Но ему нужно, чтобы кроме Джека Ма появились еще и мыслители, и деятели, да, которые покажут альтернативную модель. Может быть, это вот они начали о шведском варианте, о датском, как это было раньше. Может быть, что-то еще. Ему больше с китайцами нужно, больше с северными народами. Может быть, даже слетать в Исландию и посмотреть, что исландцы сделали для того, чтобы не выплачивать такие бешеные долги иностранным банкам. И как создать, ну, такую опирающуюся на громаду государство такое. То есть, ну, вот я в это можно, верю. Все ж таки, перекласти его слова, так проще, бы, чтобы было зрозуміло пересічному громадянину. Так, а я не можу, як мені пояснити те, що не пояснюється, тому що, ну, давайте, ну, я вам скажу чесно, вчора, позавчора, я вкотре перечитав уже, думаю, цитату Корнієнка, що він мав на увазі, коли виступав. Він говорив, у нас тут багато консерваторів, багато лібертаріанців, багато лібералів, і взагалі ми вибираємо між цим і між соціалізмом. То ви за соціалізм чи за соціал-лібералізм? Ну, тому що це є така дуже, ну, гарне прислів'я, воно мені подобається. Не треба путати Гоголя з Гегелем. Це, ну, дві людини, які займалися абсолютно різними справами. Незважаючи на те, що в них схожі прізвища. Ну, так само і тут. Їм треба спочатку розібратися. Ну, тут, знаєте, я розумію, що вони зараз обирають, що... між публічним домом, ні, як це кажуть, мені і храмом Господнім. Щось таке хочуть зробити. Шукають пояснення нездатності своєї до продуктивної праці. Тому що вони говорять, ви знаєте, нас дуже багато людей за різними інтересами. Тобто ви під приводом створення там партії, її розвитку, пояснюєте те, що ви набрали туди, що попало, тепер намагаєтесь щось зліпити. Ну, не буває спочатку зад або перед, а потім перед. Ну, як правило, ту кобила, вона їде в правильному напрямку, і вона тягне, ну, вибачте, цього воза ззаді. Вони намагаються пхати його попереду, реально, от в моєму розумінні. І в них дійсно нема розуміння, взагалі, от чому з'явилася теза ідеолога? Їх підхватили медіа. Їх підхватили медіа. І їх тепер журналісти запитують, що ви мали на увазі? Вони не можуть це пояснити. Якщо з'явиться видіння,
Стапинчука и Сороса появится вдруг реальное видение. Да? Вот там могут с Сингапуром заинтересоваться. Не потому, что он маленький, да, и там можно было, а потому, что там есть концепция патриотическая. Но вы не читаете книжок. Но сказал Милован. Вот я верю в такое чудо. Появляется деятель, который приходит к президенту и говорит: смотри, может быть по-другому. Не нужны тебе вот эти советники, псевдосоветники, вот такая команда советников. Ну-ка, поработай с ними. Ты сделал первый эксперимент, посмотришь, не понравится, через полгода их разгонишь. Народ готов будет поверить. Я в это верю. Ну, знаете, Давид Арахамія казав же, що 75% він вірить в те, що, наприклад, на наступному році буде розпуск Верховної Ради. Справа в тому, що президент буквально там кілька днів тому давав інтерв'ю Теслі. В Теслі чи Теслі, ну, не настільки важливо. Він сказав сакральну фразу, як на мене. У мене є розуміння того, що в нас дуже складна ситуація у фракції і в партії. І у владі взагалом. Супер. Але мені видається, в нього нема усвідомлення того, що в нього часу до Нового року немає. Йому треба вже розганяти цю команду, про яку говорить Павло Тимофійович, вже. Ну, якщо це команда. Ну, якщо це команда. Президент же не должен это делать. Он лишь... Друзі, у нас хвилина залишилась. Хто буде доносить, да? Он рупор. Він відповідальний. Він єдиний відповідальний. А где мозг? Вот там должен быть мозг и душа. Духовного уровня деятельности. Про мозг и душу. Вот это нужно найти. И я думаю, что оно должно... У нас, ну, мистический случай. Пришел такой президент и создал такую власть, и эти все депутаты будут голосовать двумя руками «за», как только появится концепция. А оппозиция не должна просто бегать, кричать чего-то. Ищите альтернативные подходы. И не только оппозиция, но и технократы. Они должны показать, вот другие альтернативные подходы, реально действующие. Я завтра, так думаю, якщо будуть голосувати завтра за відкриття ринку землі, то я сподіваюся, що може таке не станеться, але ж я так бачу, що навіть і та сама опозиційна платформа «За життя» може розколотися з приводу того, що одна частина буде саме за те, щоб відкрити цей ринок землі і за продаж, а інша буде проти. Тому завтра, я так думаю, ми дуже багато чого цікавого побачимо. Дякую нашим гостям. Цієї години зі мною в студії були доктор політичних наук, професор Валентин Якушик та політично-економічний експерт Валерій Клочок. Це програма «Прайм Аналітика». Далі розмову продовжимо із політтехнологом Олександром Курбаном та політологом Владиславом Дзвідзінським. Повернемось за кілька хвилин. Не перемикайте!